Шостка стала одним із перших міст в Україні, де мешканці громади можуть зареєструвати своє місце проживання онлайн. Місцевий ЦНАП протестував нововведення від Міністерства цифрової трансформації і вже приймає заяву в електронному вигляді. Крім Шостки, вже Глухів і Суми прийняли участь у даному тестуванні і вже також змогли надати цю послугу онлайн. На сьогодні всі міста вже підключені до цієї роботи. І, як Мінцифра обіцяє, найближчим часом ця послуга вже на практиці запрацює по всій Україні. Сьогодні зміна реєстрації місця проживання – найпопулярніша послуга у ЦНАПі. Сотні шосткинців щомісяця проходять таку процедуру офлайн. Зміна реєстрації місця проживання на сьогодні є однією з найпопулярніших послуг. Так, в сучасних реаліях людям доводиться часто змінювати місце, як кажуть, прописки. Так, близько 300-400 людей за місяць до ЦНАПу звертаються за зміною. Передбачається, що завдяки нововведенню послугу можна отримати без відвідування низки установ та збирання купи папірців. Якщо раніше заявник повинен бути зібрати купу документів для зміни реєстрації, то на сьогодні все це можна зробити, знаходячись вдома, в тому числі здійснити оплату адміністративного збору онлайн. Також відпадає необхідність попередньо відвідувати військовий комісаріат. Якщо раніше це було обов'язково, то на сьогодні заявник вказує лише серію та номер свого військового документу. Щоб скористатися нововведенням, достатньо обрати пункт «Реєстрація місця проживання» на порталі «Дія» і заповнити заяву. Власник житла зможе підтвердити запит та дозволити там зареєструватися. Дані про нове місце проживання автоматично з'являться в реєстрі. Зняття з попереднього місця також відбудеться автоматично. Заявнику необхідно мати податковий номер, кваліфікований електронний підпис, документи на право власності на житло, які обов'язково повинні бути внесені до єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Та обов'язково заявнику на момент подачі заяви повинно бути 14 років. На сьогодні двоє шосткинців вже скористалися даною послугою і змінили своє місце проживання, не виходячи з дому. Загалом по Україні подано 220 електронних заяв. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостки спеціально для ITV.